Готують їжу, прибирають та займаються спортом. У селі Глибочок Великокучурівської територіальної громади цьогоріч у серпні відкрили будинок підтриманого проживання для молоді з інвалідністю. В ньому мешкають хлопці від 18 до 25 років. Їх вчать адаптовуватися до самостійного життя. Такий проєкт створила чернівчанка. Як виникла ідея та чим ще займається молодь з інвалідністю, розповість Лілія Горбатюк. День у будинку розпочинається із застеляння ліжок та приготування їжі. Сашко розповідає, що зазвичай готують на сніданок. Це ти готуєш також для всіх? Так, да, я сам роблю. Я роблю кожен день вдома. Роблю хліб, масло і допомагаю вдома. Помагаю. Батько Олександра В'ячеслав Візборг по кілька днів на тиждень привозить сина з Чернівців до будинку в Глибочку, щоб той навчився самостійно доглядати за собою та виконувати хатні справи. Таких щасливих очей, коли збирається ці похід в табір, чи в кіно, чи куди-небудь, їхня зустріч з друзями, як називають, це, мабуть, що самі щасливі хвилини мого життя і його тим паче. Тому що це наскільки їх підносить духом. Вони тут між собою спілкуються, вони в своєму середовищі. Тому цей проект надзвичайно важливий. Ми стараємося його покращити, залучити чим більше різних донорів. Перш ніж поселити молодь, у будинку здійснили чимало робіт. Провели водопостачання, облаштували санвузол. Також довезли ліжка та інші меблі, килими й побутові речі. Нині одночасно у просторі можуть проживати до 6 людей. Резидентів вже вдвічі більше, тож вони чергуються, каже керівниця проєкту Валерія Мартинюк. Ми прокидаємось кожного ранку з хлопцями. Раніше ми ще пробували робити якісь зарядки, щось таке, але потім я зрозуміла, що їм це десь може не дуже там комфортно. Вони хочуть просто собі спокійно прокинутись, прибрати, застелити своє ліжко. Ми йдемо разом з ними готувати сніданок, щось робимо на території, якось йдемо собі там стригти кущі чи збирати яблука, чи що у нас там заплановано. Потім ми разом готуємо вечерю, потім займаємося ще якимись там хатніми справами, потім разом п'ємо чай, дивимось мультик чи фільм, чи ми робимо вогнище і там смажимо якісь там сосиски. Відкриття будинку підтриманого проживання для людей з інтелектуальними порушеннями в Глибочку – це пілотний проєкт Валерії Мартинюк. Його мета – навчити молодь бути самостійною. Ми бачимо в Україні дуже велику кількість інтернатних установ, де є молоді люди з ментальними порушеннями, і вони туди потрапили через те, що їхні батьки померли, так, або там віддали їх, ось, і вони там, вони залишилися, тому що вони не можуть про себе самостійно подбати. Ми тут залишаємось для того, щоб зараз працювати на випередження, поки є сім'ї, поки є батьки, поки все класно і безпечно, ми можемо вже вчитися і думати про своє майбутнє. У будинку підтриманого проживання резиденти можуть перебувати з понеділка по п'ятницю. У вихідні вони їдуть додому. Чи працюватиме простір взимку – наразі невідомо, адже тут немає опалення. Поки використовують обігрівачі. Водночас шукають можливості, аби підготувати помешкання до холодів. Лілія Горбатюк, Андрій Курдубан. Новини Сі4.